Ми почали займатися приблизно 2 роки тому. Прийшов Богдан, його привів товариш на тренування. От, буквально з перших ж змагань Богдан себе зарекомендував дуже добре. Чому він тоді провів 2 бої і обидва переміг? Для спортсмена, який перший раз тільки приїхав на змагання, це дуже такий чудовий результат, тому як у нього такий от бійцівський дух прокинувся. Я прийшов, попробував, мені понравилось і вирішив далі. Скільки ми їздили на змагання, а на протязі цього року ми їздили, не тільки на 2017 році, ми вже 2 рази на змаганнях були, та в 2016 році також ми відвідали декілька змагань, в яких Богдан завжди перемагав. Тільки одного разу в Павлограді були змагання, він раз тільки програв. Всі інші змагання він перемагав своїх суперників і дуже часто достроково. Тому я думаю, що зараз у нього є всі шанси стати чемпіоном світу, тому як у нього є потенціал, чувствується, відчувається ця жилка бійцівська. Віталію, візьміть, будь ласка. Дякую вам. Дякую за те, що ви готуєте чемпіона, і дякую за вашу працю. Дякую вам, дякую партії «Народний фронт» та дякую народному депутату Ігорю Котвіцькому за допомогу і сприяння в виїзді на чемпіонат світу з талантського боксу. Дякую, красно, і успіхів вам. Перемоги!